Я слухаю. О, коли наш король дітлахом був, то ладна собі гриву зрослим. І в дощ я не раз його бачив, як на скелі стоїть сам один. Давай ще, курко! Добре, він ванну приймає з лататтям, сует цього світу опріч. Ой, мастак цілий ранок проспати, а потім блукати всю ніч. Угу. Чекай, це що, все? Ой, кинь цей шантаж, я сам розповім, бо як його щоб ні тилень. Тема така, що спитати мене, боюсь, не вкладуся у день. Ну то кажи вже! Коли він вітає підданців, то спершу ліворуч кивне. Коли він полює, то здобич, це для нього втумить головне. Це логічно. Це нам не цікаво. Кинь цей шантаж, я сам розповім, бо як його щоб ні тилень. Тема така, що спитати мене, боюсь, не вкладуся у день. Не збрешу і все розкажу, як є, все опишу, я зла на вас зразу не держу. Звук наче з боку вулкана. Не попав у ноту. Я сам розповім, бо як його щоб ні тилей. Тема така, що спитати мене, боюсь, не вкладуся у день. Тема така, що спитати мене, боюсь, не вкладуся у день. Хвилиночку, ти нічого важливого і не сказав.